Снаряд окупантів впав в 15 метрах від котельні Таврійської громади. Зруйновані вікно та склад з палетами, розповідає голова Таврійської ОТГ Михайло Свириденко. Розрахуємо на те, що опалювальний сезон ми будемо з газом, і буде все нормально. Люди, вони ж розуміють, що їм треба пройти опалювальний сезон, тому запасаються і дровами, і вугіллям, і брикетами, вони запасаються зараніше. Сьогодні, скажімо, у нас проведена робота, ми збирали підприємців, які торгують пілетами, брикетами. Вони пообіцяли, що на даний момент у них все є, вони в змозі забезпечити. У громаді планують окремо закупити опалювальні матеріали для незахищених верств населення та облаштувати пункт обігріву на випадок надзвичайних ситуацій. Є такі дощаті у нас настили, де можна переночувати, і людина навіть місцева, якщо в неї там вже щось не получатиметься, вона зможе прийти і переночувати у цьому приміщенні. Там є котельня, ми будемо забезпечувати. Наразі в Таврійській громаді залишається 80% населення від тієї кількості, що була тут до 24 лютого, зазначив Михайло Свириденко. Карина Галунова, Суспільні новини, Запоріжжя.